Так, Всім знову привітик! Ми вже всіх погодували, самі поснідали, трошки відпочили, а зараз знову йду на кухню, треба щось готувати на обід. Хочу приготувати щось ріденьке це буде, мабуть, супчик із лапшички на бульйончику. І ще хочу зробити десерт чізкейк. Так, супчик я свій зварила. Отакий От він у мене вийшов гарний на бульйончику. Не дуже густий, зелень не додавала, будемо додавати зелень, хто хоче собі в тарілочку, бо зараз жарко і швиденько прокисає він. Ну і Буду займатися десертом. Починаю готувати я десертик з того, що приготую бісквіт, буду пекти його в стекляні формочки в тішу, і робитиму його. з бісквіток буде в мене на трьох яєчках. Великий мені не потрібен. І зараз три яєчка зіб'ю із солю, потім додам цукор і замішаю з мукою. Ось такої густини в мене вийшла маса, це вже готове тісто. Отаке воно аж бульбашки пускає. І буду відправляти його у форму, змазану маслом. Ну, а поки печеться бісквітик, буду робити я начинку з сирної маси. Збиваю сир, десь у мене тут пів кіла і 150 г цукру. Ну, може, додам іще трохи за смаком, буду пробувати, тому що сир кислуватий. Збиваю все це до однородної маси і потім буду додавати жилі. Тут у мене розведених пів пачки, дві пачки буду додавати десь половину. Все, маса готова. Збила я блендером. Додала желе, ну, мабуть, я забагато бахнула желе. Рідкувата вийшла маса більше схожа на йогурт, Того я розвела пачечку желатину і буду додавати сюди желатин. До речі, можна робити не тільки з творога, а можна робити і з йогурта. Ми також робили з йогурта, смачно додавали желатин і замість бісквіта на дно ложили печиво. Або спряженого молока, або вушка, теж смачно. І не треба нічого пекти. Ну, сьогодні я вирішила зробити із бісквіта, ждемо його і будемо формувати десерт. Все, бісквіт також готовий. Вийшов він трошки товстіший, ніж я думала, Ну, нічого. Якщо сирна маса вся не влізе, я її розілью просто в стаканчики. Теж буде смачно. Жду, поки він вихолений, і буду заливати. Це кор захолонув, я залила його творожною масою, якраз влізла вона вся і зараз відправляю його в холодильник. Все, сирна маса загустіла, ось так вона не шевелиться, і буду заливати зараз желе. Мій десертик готовий. Я вже один шматочок скуштувала, не втрималася, показую вже другий шматок ось такий смачний, дуже гарний, яскравий, кисло солодкий. Дуже-дуже смачно. Зверху я положила ще в желе ягодки малини. Так, сидю оце і мечтаю. І ще в мене в планах сьогодні, напевно, закрить порцію аджики. Попередня вийшла дуже смачна, нам сподобалося. І думаю, що треба йти збирати помідори, ну, це вже буде ввечері. У нас сьогодні дуже жарко, вчора було прохолодніше. А сьогодні пече сонце. Ми з Веронікою діли маєчки і загораємо в останні літні деньки. Трохи я повідпочивала і йду по помідори на аджику. Зараз покажу вам, що в мене тут з помідорами і що на городі. От такі в мене помідорчики. Ой, собирати їх треба всі собирати. Будемо ввечері виходить збирати. Зараз ще пече сонце. У нас пів шостого, а сонце смале як скажене. Оця вся ділянка, треба її визбирати. І ще ж тут з цієї сторони. Пів ділянки. Як хорошо, що я не досадила всю тоді І з цими мороки червоний уйма. Отакі От у нас діла на городі. Морква вже потихеньку підсихає. Перчик в цьому году нічого не поливаємо. Все підсихає, води у нас у скважині мало. Та й дощики йшли оце останній тиждень, так що не йде дощ. Отут ділянка з огірками вже майже засохла. Пару нещасних бур'янин стоїть. Картопля вже майже позасихала. Скоро будемо вибирати. От там люди з тієї сторони вже картошку вибирають. Кавуни наші. Не видно їх, сонце світа, не хочу лізти туди. І отака от картопля. Треба нам її трохи пополоть. Ну, це ще не страшний бур'ян. Перед тим як будемо вибирати картошку, то ми її пополимо. А воно ну, люди вже з тої сторони її вибирають. Молодці. У нас тут є що вибирати аж до кукурузи. Так, ну що пішла я по помідори.